Дай Боже всім доброго вечора. Як зазвичай, о цій порі в студії «Духовне джерело» вітаємо вас. І будемо обговорювати насущні теми. І темою сьогоднішнього вечора у нас церковна оцінка бізнесу, як такого, займання справ бізнесу і його особливості в різних аспектах. Як і в кожній справі, є добрі характеристики, не дуже добрі. І приводом для сьогоднішньої нашої теми стало тим, що в інтернеті і в видавництві з'явилася така думка одного із відомих бізнесменів про те, що людина, яка займається бізнесом, вона не може бути віруючою людиною. Це свого роду виклик, адже величезна частина людей займається якраз бізнесом. І розглянемо, чому цей чоловік так заявив, і чи з позиції церкви, Святого Письма, чи може так це бути. Нашим сьогоднішнім гостем і співрозмовником є отець Олександр Гук. І ми разом будемо намагатися розкрити цю тему. Отже, давайте трошки зробимо екскурс стосовно цього такого мудрого слова «бізнес». Що воно собою являє? Досить дивне твердження, що віруюча людина не може займатися бізнесом. Дивне твердження, тому що в поті лиця треба добувати свій хліб. І в Святому Письмі про це дуже гарно сказано. Ми можемо навіть згадати такі більш яскраві сторіночки, як там Соломон торгує, як там це все детально описується. Якраз це вказує на те, що людина трудиться, має певний результат і прямує до цього результату. Але якщо розглянути це явище в сучасному контексті, то, звичайно, треба, очевидно, звернути увагу на релігійне підґрунтя, на культуру цього явища, ну, в цілому, на його ідеологію. Ну, я хотів би сказати, якби вже узагальнити це питання, що, звичайно, бізнесом може займатися кожна людина, в тому числі і віруюча. Все залежить від відношення до цієї діяльності. А відношення, воно має дуже багато аспектів в цьому плані. І тому, якщо говорити про бізнес як діяльність людини в земному вимірі, то, звичайно, тут дуже багато різних є варіантів. Якщо брати до уваги православну традицію, то в православному просторі є чітке розмежування так званого духовного і земного, або, скажімо, сакрального і профанного. Є такий водорозділ, який вказує на те, що земні справи, звичайно, вони необхідні, але їх не треба абсолютизувати. І ви знаєте, як я вже відмітив, що кожне явище в нашому житті, воно має релігійне підґрунтя, тому що це глибина, це духовне відношення. І тому, якщо говорити про бізнес як сучасне явище, то треба зауважити, що, на жаль, колись він мав, ну, скажімо так, дійсно релігійне підґрунтя, тому що була така релігійна традиція, що людина, якщо вона успішна в земному житті, у своїй професії, то це благословляє Бог, Бог її любить. І, звичайно, ну, такий пафос був, що якщо людина займається професією якоюсь, якщо вона в цьому відношенні успішна, то це дуже добре, це Боже благословіння. Ну, це не православна традиція, до речі. А православна традиція, вона також, звичайно, у своєму просторі це явище якби має. Ми знаємо, що були багаті люди, заможні купці, які будували храми, будували монастирі. І, звичайно, ну, це вважалося якби їхній вклад у, скажімо, у релігійне життя своє. Ну, скажімо, навіть таке стяжання духовне. Тому що є така віра – стяжати благодать Духа Святого. Так? Стяжати, тобто здобувати його, напрацьовувати. Але в той же час має і такий негативний аспект – стяжательство. Тобто людина, яка абсолютизує свою діяльність земну, торгує або займається якоюсь іншою справою, то у неї появляється якби самоціль, що заради цього весь смисл життя і є. І, на жаль, от сучасний аспект в цьому плані, він дуже чітко виражений. Бізнес – це, очевидно, явище, яке прийшло із такої, скажімо, іншої
релігійної або церковної культури, якраз яка вказує на те, що людина в житті земному має бути успішна, якщо це їй вдається, значить вона виконує заповідь Божу. Я вже сказав, що це не православна традиція. І в цьому відношенні, звичайно, треба на це звертати увагу і зауважувати, що якщо професійна або якась інша діяльність людини у земному плані абсолютизується, якщо це самоціль, то, звичайно, тут вже виникають і питання, ну, скажімо, такого духовного плану. Тому що якщо життя присвячується тільки накопиченню, це абсолютизується, вважається, що це є виконання, так би мовити, волі Божої, то тут і є проблема. Так, а в сучасному світі це дуже... Кошти заради коштів. Да. В Святому Письмі є такі характеристики стосовно займанням торгівлею. І говорить вона такими словами. Якщо вага твоя правильна, це є добре перед Богом. Якщо вага твоя неправильна, це лукавство є прокляттям перед Богом. І такими мірками жили люди досить тривалий час. Крім того, ми розуміємо, що в Святому Письмі є згадки про те, що той, хто займається виробництвом, має надлишки, трудиться, збагачується, яку частину повинен віддавати тим, хто має потребу в цьому. І розуміємо, що той самий бізнесмен, який жив в Старому заповіті, в інших століттях, він, отримуючи і віддавав. Все, що є живе на землі, отримуючи, повинно віддавати. Такий процес ми спостерігаємо в Святому Письмі, і духовні отці про це підкреслюють. І тут що ми можемо акцентувати? Що в сучасності, в сучасному бізнесі, деякі з представників намагаються сказати, що отримуючи, не повинно віддавати, а тільки накопичувати. Тобто багатство заради багатства. Не заради того, щоб самому мати успіх і ділитися цим успіхом з оточуючими, як це і робить Господь, даючи нам буття, красоту, розум, здоров'я і всі інші блага, які ми маємо в цьому світі. І в цьому якраз і заключається велика помилка погляду деяких із людей, представників цього бізнесу, на хід цієї діяльності. Тесь, Василій, це настільки очевидне питання, що якби воно, ну, як тут навіть немає що думати. Кожна людина по-різному обдарована. Ну, є різні таланти, правда? Є людина, яка реалізує свої таланти в цій сфері. Ну, надзвичайно багато і так далі. Ми багато прикладів можемо навести, коли людина завдяки своєму таланту або навіть геніальності стає надзвичайно багатою людиною. От, тут можна багато прикладів сучасного життя привести, ми всі їх знаємо, які вони багаті люди, тому що вони дуже талановиті. І ви дуже, ну, так вдало зауважили, що якщо ти маєш великий талант, якщо дійсно завдяки цим талантам ти маєш, ну, дуже багато надбань, то, звичайно, завжди треба пам'ятати, що твій талант має служити не тільки, або зовсім не служити для твого егоїзму, а для того, щоб дійсно і інші люди відчували, що від твого таланту їм, ну, скажімо так, відчувають твоє відношення, твою любов і так далі. Це дуже важливо, і це, по суті, ну, скажімо так, духовне відношення до цього явища. Ось. Тому тут нема проблеми, що людина не може бути багатою, так? Звичайно, нема. Є таланти, якщо завдяки талантам тобі суспільство надає це багатство, а це ми можемо бачити і в сучасному житті, то тут головний аспект заключається в тому, що це багатство має бути реалізовано не для твого, ну, скажімо, задоволення, самоцілі, що ти можеш досягнути якоїсь абсолютної висоти і цим показати свою перевагу. А що ти можеш цей талант показати іншим людям з такою, ну, скажімо, благородною цілею. До речі, також є багато прикладів, коли багаті люди або успішні, вони вкладають свої кошти в такі благодійні справи. Це є. Ну, це християнський підхід, і, звичайно, це таке позитивне явище. А коли професійна діяльність – це, якби, показник твого егоїзму, звичайно, це вже інший аспект. Так, я дійсно хотів би зауважити, що люба діяльність людини, вона може мати добрий напрямок або хибний. І якщо сама наука заради науки формується…
Якщо ми займаємося наукою заради самої науки, якщо ми займаємося медициною заради самої медицини, а не для користі Богу, ближнім, оточуючим, тоді вона доходить до абсурду. І, як сказав один із відомих філософів, що немає жодної доброї речі, яку би люди, неправильно використовуючи, не використали в неправильному ракурсі. Тобто, дуже хороші речі деколи можна їх припіднести зовсім іншому напрямку, і вони вже стануть знецінені. Також дуже вдалий ваш приклад з наукою. Ну, це наука також має релігійне підґрунтя, тому що вона виникла на християнській основі. Про це багато сказано, написано. Я думаю, ми про це ще будемо говорити. Але тут яка небезпека виникає, як ви відмітили, що якщо є релігійна основа і відповідно духовна, то і будуть позитивні наслідки. Якщо її нема, а це дуже часто буває, що релігійний аспект трансформується вже більш такий секулярний, і тоді виникає це протиріччя, що наука абсолютизується, нею зловживають, і вона може привести до зовсім несподіваних наслідків. Небезпечних, скажімо так. Дуже багато користі від ними маємо, звичайно, але в той же час і багато небезпек. Ну, скажімо, там ядерна небезпека, екологічна і так далі. Ну, як приклад. Так само і в професійній діяльності людина може себе реалізувати, свої таланти, свою геніальність навіть, але в такому напрямку, щоб задовольнити свій егоїзм. І це дуже часто приводить до дуже негативних наслідків. Про це можна багато говорити, про це багато написано і так далі. В класичній світовій літературі, як люди докладають завдяки своїм талантам дуже багато зусиль, щоб накопичувати, щоб бути багатими. І в той же час потім стаються такі події, які вказують на те, що дійсно це велика помилка і велика неміч людини, яка базується саме на цій основі. В Новому заповіті якраз одна із притч, вона цьому присвячена і говориться про здобутки одної успішної людини, якій вродився урожай. І вона отримала надприбутки і в собі роздумує, що ж робити? Мої житниці не вміщають тих багатств, які мені дались. Ну що ж, я тоді побудую більші житниці і буду мати багато чого, і буду мати багато блага, і душа моя буде в спокої, їсти, пити і веселитися. І голос Божий каже йому: безумне, те, що ти приготував, добре, але в цю ніч твою душу заберуть. Те, що ти приготував, кому будуть? В цьому великий зміст. Про це треба акцентувати. Ну, це надзвичайно глибинна мудрість, яка вказує на те, як може бути. Якщо людина тільки для себе, працює тільки на себе, то і результат буде дуже гіркий. Ви знаєте, мудрість присутня і в сучасному світі, можливо, не в такому ж прямому духовному смислі, але в тому, що багаті, заможні або успішні люди, вони виділяють кошти на благодійність. Це мудрість. Чому? Ну, очевидно, вони розуміють, що їхнє власне майбутнє або добробут її дітей, її батьківщини, її країни залежить від її поведінки. Якщо тільки на себе, для себе, якщо ми всі егоїсти, то, звичайно, майбутнього не буде. І тому якраз тут є мудрість, що людина багата або успішна виділяє певні кошти, інколи дуже великі, на благодійність. Ну, це мудре відношення, тому що це праця на майбутнє. Тому що ти не забереш з собою ці мільярди, бо що там. Але коли ти на благодійність звертаєш увагу, то це означає, що інші там діточки одержать це. І це майбутнє. Це також мудрість велика, бачите. І ці речі дуже треба розуміти бізнесмену, що якщо ти тільки на себе і для себе, то, звичайно, це не буде мати майбутнього. А коли ти розумієш такі речі, що є благодійність, і взагалі є церква, яка спрямована на те, щоб цю мудрість реалізувати, то це зовсім інша справа. Так, і тут би хотів теж акцентувати на такій цікавій думці, що дуже багато людей успішних творять свої проекти не заради того, що вони розчулилися до тих чи інших людей, які знаходяться за межами якоїсь діяльності чи доступності тих чи інших ресурсів, а тому що, давши мільйон, він отримає мільярд. І показавши це перед камерами, він ще на декілька сходинок піднімається вище. От з християнської точки зору це не годиться, такий підхід. А якраз тою любов'ю, якою Христос пронизав Откровення Святого Письма, любов'ю до людини. Якщо такою справою
людина керується при благодійності. Це дійсно має дуже хороші відгуки. Ну, є таке поняття, як прагматизм. Прагматичний підхід до буття, до життя. Тобто практичний, коли людина чітко розраховує, що вона вкладає, що від цього буде мати. Ну, це також свого роду, звичайно, талант. Це все розраховувати і прогнозувати, і будувати свою діяльність. Такий прагматичний підхід. Ну, як вам сказати, дійсно, ви правильно зауважуєте, що цей підхід сумнівний. Ну, але інколи буває так, що і це приносить хоч якусь користь, коли людина хоч в цьому плані щось робить. Очевидно, це притаманне для нашого сучасного прагматичного світу, правда? Тому що наше життя, воно в значній мірі побудовано на прагматичній основі. Тобто людина вміє чітко рахувати, розраховувати, рахувати копійку до копійки, і таким чином вона реалізує якісь свої проекти життєві, і, очевидно, переважна більшість наших сучасників якраз в цьому плані якби і живе, правда? Так, є ще цікава думка, яка в недавній час стала доступна для широкого загалу. Це думка святого, який жив тривалий час на горі Афон. Для християнського світу гора Афон має неабиякий зміст і значення. І цей старець Паїсій, він говорив такі цікаві слова, що сучасний світ рухається напрямком практичності. Все, що було практично. Але біда в тому, що практичність у всьому шукає вигоду. А Євангеліє, Откровення Боже для порівняння людської діяльності, воно написано любов'ю. І ця практичність, вона дуже має велику похибку між любов'ю. Бо коли ти робиш якісь справи, і перед тобою вибір любові або практичності, і ти робиш вибір в сторону практичності, а не любові, дуже може перевернутися вся діяльність з них на голову. І те, що мало навіть добрий якийсь напрямок, в зв'язку з цим набуває протилежного напрямку і приносить замість користі, приносить біду. Якщо твої інтереси перекреслюються або пересікаються з інтересами любимої людини, і ти вибереш все ж таки цю сторону вигоди, а не любові. Навіть в такому плані це недобре, не говорячи про якісь інші речі. Я би ще хотів привернути увагу нашу до початку нашої передачі і про заяву цього відомого бізнесмена, про те, що віруюча людина не може займатися бізнесом. Він продовжує свою думку і говорить, що бізнес постійно пов'язаний з конкуренцією, часто з неправдивою, неправильною конкуренцією, з тим, щоб розширювати свою діяльність. А християнство якби не дуже дає добро на таке. Це теж неправильне порозуміння. Адже люба справа, якою займається той чи інший бізнесмен, вона сама по собі має у собі мету розширення. Але до якоїсь миті. І підприємство повинно дійсно розширювати свої масштаби, діяльність і приносити користь. Але дивлячись, що закладено в думці про це підприємство? На що ці кошти будуть втрачатися? І як? Коли ті ж самі підприємці обділюють тих людей, той персонал, який на них працюють, це описується як один із семи смертних гріхів – утримання плати від своїх працівників. Про це теж треба розуміти. І інші такі недобрі напрямки. Отже… Ну, є таке слово, як експансія, воно має в більшій мірі такий негативний аспект. Експансія, як ви відмітили, це поширення розповсюдження. Ну, експансія, експансіоністська буває політика і так далі, коли держава має мету розширити свою територію і так далі. Це приводить до конфлікту. Так само і в трудовій діяльності. Експансивність є, і показник успішності також є показником здатності до цієї експансії, а це конкуренція. Більш конкурентно спроможний, він і більш щасливий, очевидно, в цьому плані, хоча це не так. І тому, звичайно, я б хотів звернути увагу, що є по відношенню взагалі до професійної діяльності декілька варіантів релігійного відношення. Це дуже важливо, на мій погляд. Скажімо, у православній традиції взагалі земна діяльність людини, вона не сакралізується. Тобто вона не буває уж такого великого духовного змісту. Вона працює заради хліба насушного, але вона не буває, скажімо так, релігійного пафосу. Це дуже важливо.
А було так, що трудова діяльність сама по собі, земна, вона набувала релігійного пафосу, тобто це якби релігійне покликання, але через деякий час це трансформується, от саме, як ви відмітили, в експансивність, в самоціль, і приводить до того, що, скажімо, релігійне підґрунтя втрачається, і ми маємо вже, скажімо так, сучасний світ, дуже прагматичний, дуже прорахований і так далі. До речі, ви знаєте, духовне відношення до земної діяльності людини, воно відмічено і в церковній традиції. Скажімо, в православній традиції все-таки відношення до Бога, до духовного життя, воно показується і зовнішнім чином. Ну, це монастирі, інститут монашества, це храми, які прикрашаються, які мають свою чудову архітектуру, і це дійсно видно, що це щось божественне, і людина вкладає свої таланти в цьому відношенні. Але є інша традиція, яка каже, що все-таки релігійною основою або духовною навіть для них має бути це успішність земна, про що ми вже говорили, це професійна діяльність. І якби відображення це є, скажімо, їхня, так би мовити, церковна традиція. Церкви вже більш скромні, церкви самі по собі, те, що для Бога більш скромне, більш таке лаконічне, але в той же час таке явище, як соціальний комфорт, до речі, це досить таке явище зараз показало. Соціальний комфорт. Ну, щоб людина себе соціально комфортно відчувала. Ну, щоб їй було більш, ну, скажімо, приємно жити в земному вимірі. Звідси і соціальна активність, діяльність і так далі. Бачите, як тут все пов'язано, що якщо зусилля докладається для того, щоб побудувати комфортне земне життя, ну, відповідно, професійно, то тут відображення, що комфорт, прямування до комфорту, а в результаті, якщо ми вже візьмемо до уваги оцю євангельську розповідь, що оце прямування до земного комфорту, воно може привести до духовної кризи. Взагалі, це ми відчуваємо. Ну, відчуваємо цю духовну кризу, що людина, вроді би, все є для земного життя, вже важко щось придумати. Але людина нещаслива взагалі-то, відчуває, що цього недостатньо. До речі, дуже багато, скажімо так, самогубств, успішні, багаті, надзвичайно, люди просто кінчають життя самогубством. Не бажають жити, навіть якщо в них все є. Бачите, це глибина дуже питання. Так що сама по собі самоціль, як професійна успішність, це, як ми вже знаємо, це тупикова духовна ситуація. А якщо говорити взагалі про діяльність як в плані бізнесу, то, очевидно, тут віруюча людина також, я не думаю, що вона має якісь серйозні проблеми. Просто підхід, як ви відмітили. Підхід з духовної точки зору. Тобто завдяки своїй трудовій діяльності стяжати ось цю духовну основу, яка б дозволила людині і себе реалізувати, і в той же час виконати заповідь Божу по відношенню до ближнього, щоб, як кажуть, не забирати хліб насушний, щоб не займатися експансією, і щоб своїх робітників, які працюють в тій сфері, щоб вони відчували твоє відношення до них таке, ну, скажімо, християнське. Так, вся діяльність людська в Святому Письмі охарактеризовується так, що людина призвана в цей світ, щоб радіти цьому світу, користуватися ним, і цей світ освящати. І саме якраз людина, не інші якісь творіння Божі, а людина цей світ або прикрашає, або навпаки. Ми зараз маємо наслідки величезної екологічної кризи, психологічної кризи, наукової кризи. Можемо про це говорити, і ми про це знаємо. І ці речі в великій кількості псують оточуючий світ. І розуміємо, що це зробили не медведі, тигри або льви, це зробили люди. І діяльність людська, якщо вона дійсно не рівняє себе на ті Божі откровення, які в нас є в Святому Письмі, в історії церкви, в прямому практичному застосуванні, тоді дійсно йде дисонанс, іде руйнування всього того, що є навколо нас.
Ви знаєте, православні люди взагалі відчувають дисонанс у цій діяльності. От ми можемо, багато є історичних свідчень про купців, надзвичайно багатих людей, які відчували цей дисонанс. Що вони дуже багаті, що вони збагачуються, але вони знали, що це збагачення взагалі-то побудовано на такій, ну, скажімо, експансивній основі. Вони це відчували в якійсь мірі, будучи людьми православними, ну, скажімо так, звертались до церкви, виділяли свої кошти для того, щоб хоч в якійсь мірі вже, ну, засвідчити і своє духовне відношення до своєї діяльності. Вони відчували цей дискомфорт. А коли людина його не відчуває, то, звичайно, це вже абсолютизація, і вона приводить до негативних результатів. Так, діяльності цієї, від цієї діяльності нам нікуди не дітися, і люди трудилися, збагачувалися і далі будуть збагачуватися. Єдине, що нам потрібно підкреслити, в якому ключі не повинно себе застосовувати в тому самому бізнес-інтересі, виробництві, в своїй діяльності по відношенню до оточуючих. Тому що Господнє благословіння йде на всіх нас для того, щоб ми, отримуючи благодать, приносили користь собі і оточуючим. І через це ширилася слава Божа. Якщо ж цього нема, якщо діяльність тільки обмежується нами самими, тільки заради нас, в якомусь вузькому колі, і ми через це порушуємо дуже багато заповідей по відношенню до ближніх. Бо якраз в цьому Христос вбачає основний зміст – любити Бога всім своїм єством і любити ближнього, який біля нас. І якщо наша діяльність, неважливо, чи це лікарська, чи це освітянська, чи це підприємницька, якщо вона не вважає цих двох самих основних заповідей, тоді вся діяльність перекреслюється. І це повинно нам вважати, цього остерігатися. І здорова конкуренція, вона всюди йде. І та ж сама ревність, яка описується в Святому Письмі, без неї нікуди не обійдемося. І це дарунок Божий нам. Але одна справа, коли ми цією ревністю використовуємо цю ревність для доброї справи, порівнюючи себе, змагаємося для того, щоб піднятися в своєму житті і в духовному, і в тілесному. Це добре. Це дійсно благословенно. Але коли цю ревність ми використовуємо для того, щоб знищити тих, хто краще, ніж ми, щоб зробити якісь незручні ситуації тим, у яких справи, такі, як у нас, краще виходять, це тоді має дуже гріховне підґрунтя. Веселіше, таке поняття дуже відоме нам – аскеза. Ну, аскеза – це самовдосконалення, це духовний подвиг. Православна аскеза, вона передбачає якби ідеал. Ну, коли людина щаслива, досягає, коли вона взагалі-то незалежна від земних умов, так би мовити, від професії, від сім'ї і так далі. Це ідеал у аскезах православна. Але може бути аскеза і в негативному аспекті, коли людина стримує себе, в якому плані, обмежує себе, щоб накопичувати. Це може бути самоціль. Ну, я навіть в літературі світовій такі приклади, що людина все життя накопичує, живе, ну, можливо, ну, взагалі ніяк, мучиться, але накопичує, тому що це її страсть. Тобто вона поставила собі за самоціль, а потім її життя завершується, вона і так і не жила повноцінним життям, накопичивши, ну, велике багатство, яке взагалі-то залишається ні з чимось. І тому в цьому відношенні, якщо говорити про духовне, про духовний вимір взагалі земної діяльності людини, завжди треба пам'ятати. З православної точки зору, що якщо ви займаєтесь земною діяльністю, ну, з таким натхненням, будете мати скорбі. Тому що, звичайно, тут, як ви відмітили, дуже багато є несподіваних таких аспектів земного життя, які можуть привести людину до краху. Тому що вона абсолютизує цю діяльність. В цьому напрямку нашої передачі доречно буде згадати про те, що недавно представники нашої Верховної Ради згадали про те, що віруючій людині не місце в парламенті. Теж можемо про це говорити, що як би там не було, в нашій державі величезна кількість людей, і можемо про це говорити в абсолютній більшості, що більше як 80% заявляють про себе як люди релігійні. В різних аспектах, в основному це християнство, і люди вірують. Люди розуміють, що над ними є буття, набагато вище і цінніше. І в якомусь плані ми маємо бути вдячні цьому буттю.
І в любій діяльності, в тому числі і Верховній Раді. Знаєте, знову ж дуже дивне твердження. Ну, дуже дивне твердження. Взагалі воно якесь таке незрозуміло. Більшість наших співвітчизників – люди віруючі. А ті люди, які покликані, щоб якось релігувати державне життя, піклуватись про нього невіруючі тільки. Ну, як це може бути? Взагалі це дивне твердження. Ну, знову ж таки, передують такі речі, які надрелігійні. Точніше, зміщення цінностей. Цінності мають бути які? На першому місці – Бог, на другому місці – сім'я і на третьому – робота. І коли люди неправильно строять собі цю духовну піраміду, тоді вона вся руйнується. Весь зміст життя набуває зовсім інакшої характеристики і в кінці кінців приходить до небуття, до неможливості реалізації своїх життєвих, творчих задумів. Бо коли людина дійсно приносить користь не тільки собі, а й оточуючим, вона щаслива. Вона себе реалізовує. Вона бачить вдячні очі тих, з ким вона пліч-опліч трудиться. Вона відчуває у собі Господнє благословіння, яке дано через Слово Боже, Откровення Боже. І в цьому плані нам ніякому разі не потрібно забувати про ці речі. Релігія може бути тільки відношення людини до Бога. Ну, істинною релігією – це відношення людини до Бога. Це є релігія як такою. Релігією не може бути держава, а це часто бувало і з нашого недалекого минулого, коли державою релігією була держава. Релігією може бути і професійна діяльність. Ну, абсолютизація, що це все, альфа і омега. І тут, звичайно, духовний тупик виникає, про що ми з вами говоримо. Так що тут чітко треба розділяти, що таке релігія істинна, це відношення людини до Бога, відповідно всі її вчинки, її земне життя, сенс земного життя. Але якщо релігію стає держава, ну це вже не релігія, ну так би мовити, на місто релігії ставить державу або іншу якусь діяльність, то звичайно, і тут виникають всі ці трагічні наслідки, ну, які ми спостерігаємо і бачимо. Так, для того нам і дані можливості тих порівняльних критеріїв і Божого откровення, і Старого заповіту, і Нового заповіту багато раз нам про це акцентує, про правильне відношення до тих чи інших речей. І таке формулювання, що «що занадто, то нездорово». У всіх напрямках, і в плані нашої діяльності, і в плані їди, і в плані відношення до оточуючих, воно завжди має свою характеристику, щоб зрозуміти, що надлишки нездорові, вони приводять нас до гріховності. І тому можемо констатувати, і підсумовуючи сьогодні нашу бесіду, що якщо людина себе перевіряє на відповідність тим критеріям, які нам відкриті в Святому Письмі, які являються беззаперечним авторитетом для порівняння людяності, тоді її справи благословенні. І тоді вона отримає добро від усіх інстанцій. І людям, які поруч з тою людиною, жити комфортно і благодатно. Навіть попри те, що не завжди ця комфортність є показовою. Як така відома пословиця, з милим навіть в шалаші може бути рай. А коли, навіть маючи величезні статки, коли нема з ким їх ділити, нема з ким правильно їх ділити, тоді людина себе обмежує і заганяє себе в кут, при якому вся її діяльність не має доброго, благословенного напрямку. Тут навіть можна перефразувати слова апостола Павла, що все я можу робити, але не все мені корисно. Ну, я можу займатися чим завгодно, як людина віруюча, але маю мати мудрість, де є обмеження, де я можу зробити так або так, і завжди брати до уваги якраз, ну, скажімо так, в загальному плані релігійне відношення до життя, до буття як такого, і мати цю мудрість. Ну, а мудрість, очевидно, тільки тоді буває, коли людина не втрачає цей зв'язок духовний, коли вона чітко може визначити, як діяти в різних обставинах свого життя. Так що бізнес, очевидно, не є небезпекою для віруючої людини. Якщо вона віруюча, то вона має відповідну мудрість, як відноситись до цієї діяльності. Вона буде, ну, скажімо, приймати правильні рішення. Так. Ще би хотів вас спитати на рахунок самої конкуренції. Як би ви її характеризували? Як правильно її розуміти, цю конкуренцію, щоб не зашкодити собі
тому ж самому бізнесмену. Знаєте, він є таке поняття, як здорова конкуренція. Здорова конкуренція. Є таке поняття. Ну, як я розумію, здорова конкуренція, коли людина відчуває перевагу іншої людини у плані її талантів, її здобутків. І це треба приймати без. Ну, це дійсно таке гармонійне відношення, що якщо ти відчуваєш, що інша людина більш талановита, більш здібна, то це треба визнавати. Тому що часто як буває, що ти не хочеш це визнавати і шукаєш ці всі шляхи, які приводять до трагічних наслідків. Ну, дуже багато таких можна привести прикладів. Навіть із Святого Письма, коли цар Саул побачив, що Давид, ну так у загальному плані більш успішна людина, то він взагалі втратив релігійну мудрість і почав робити негарні вчинки. Ну, ми можемо спроєктувати цю ситуацію і на конкуренцію як таку, що конкуренція – це якби такий джерело прогресу, тому що люди показують свої здібності, таланти і так далі, але в той же час треба мати на увазі, що вона не перетворилась на знищення один одного. Ну, це вже інший. Так що сама по собі конкуренція, якщо говорити, це якби змагання здібності і талантів, які треба визнавати. Талановитій людині треба давати можливість проявити себе, якщо це. Ну, на жаль, часто буває так, що в протилежному напрямку діють. Так, ну, знову ж таки, звужуємо свої такі порівняння до тих двох заповідей, які дані Богом. В першу чергу, Бога любити і поважати всім своїм єством. І в другу чергу, ближнього свого. Не обділяти увагою. І кожен із нас є образ Божий. Більш відкритіший і яскравіший, чи менш. Але, як пише в Святому Письмі, що бережіться, щоб не зашкодити хоча б одному із тих, хто вас оточують. Тому що їхні ангели стоять перед престолом Божим і ходатайствують, точніше, бачать лице Боже і ходатайствують за них, хто стоїть за ними. І в кожного з нас є свої ангели небесні, покровителі, ті угодники, які дані нам як покровительство в честь нашого імені. І звертаючись до них, ми маємо величезне пристатисто і покровительство. І багато разів ми відчуваємо, коли справедливість настає, в зв'язку з тими молитвами, про які ми звертаємося. І вся діяльність, яка наша є, щоб дійсно була пов'язана з поглядом на те откровення, яке нам дано. Бо більше нічого і кращого, ніж є в откровенні, людством не відкрито. Бо це те, що дав сам Бог нам. І вся діяльність людська, вона там розписана. Повністю. І по відношенню до родичів, добрих і недобрих. І по відношенню до працівників, добрих і недобрих. І по відношенню до батьків, і по відношенню до дітей, до своїх жінок, чоловіків, до господарювання. Все це є в Святому Письмі. Так, воно не прописано якоюсь концепцією, але все це є. І, як кажуть святі отці, це джерело, безпрестанне джерело, з нього потрібно черпати. І, напояючись ним, давати можливість і іншим пити від цього чистого джерела. І тоді буде дійсно те, до чого ми покликані. Буде благословіння в нас. І сучасний світ стає осторонь цього чомусь, забуває про це. І тому обділені, тому любові менше стає, тому і успіху менше у нас стає. Про ці речі нам потрібно не забувати. Отче, кажіть. Дамашка, тут згадується, знову ж, ця євангельська мудрість, з якої Господь звернувся до своїх учеників. Що, робіть такі справи, щоб інші люди бачили ці добрі справи. І через ці добрі справи прославляється сам Бог. Тобто вашими добрими справами прославляється Бог. І це дуже важливо. Так що, очевидно, і в професійній діяльності ці справи будуть вказувати на те, що дійсно тут є мудрість і прославляється цим Бог. Так що. Добре. Що б ви побажали нашим бізнесменам? Ну, якщо узагальнити вже нашу сьогоднішню програму, то я побажав саме цієї мудрості духовної, коли вони мали це духовну основу для того, щоб робити правильні вчинки у своїй професійній діяльності, щоб ці вчинки приносили добрі плоди для ближніх.
Дякуємо. На сьогоднішній вечір наша передача підходить до завершення. Вдячні вам, що долучаєтесь до наших розмов. Можете свої зауваження, запитання надсилати на пошту, також на електронну цю нашу адресу, або через відповідні питання на телефон нашої студії, або на телефон планшету нашого, який вказується на ваших екранах. До нових зустрічей, доброї ночі всім вам!